Бойова акула з Єгипту повернулася до Львова після спеціального завдання. Хижак разом зі своїм другом тепер стоятимуть на сторожі спокою львів'ян та гостей міста. Самці мешкають у знаменитому акваріумі ресторану «36По» на площі Ринок. Вони вже встигли отримати звання найбільших патріотів України. На час перебоїв зі світлом акулу перевезли у комфортніші умови. Тепер же, після виконання бойового завдання, леопардова акула знову вдома. За словами працівників закладу, акули дарують гостям переможний дух. Деякі і справді асоціюють їх зі знаменитою єгипетською акулою, яка вправно довела, що росіянам не місце у світі. Чули, що він на неї напав, а вона нанесла превентивний удар, щось типу такого. Насправді це не страшно, це ж вона ж в акваріумі. Дуже хочемо побачити. Це насправді я не маю страху до акул, але якщо акули допомагають нам до перемоги, то це дуже добре. Відвідувачі радо фотографуються за акулами та із захватом спостерігають за хижаками. Кажуть, ці риби заслуговують на повагу. Ми вітаємо пропозицію київлян щодо встановлення пам'ятника акулі і готові нагороджувати будь-яку акулу, яка в майбутньому з'їсть хоча б одного ще росіянина. Леопардові акули в акваріумі ресторану мають найкращі умови для проживання. Команда спеціалістів дбає, аби риби могли розвиватися не гірше, ніж у природі. Акули зберігаються в нас в морській воді. Ми постійно контролюємо, беремо різні проби води. У нас є спеціальна людина, іхтіолог, який займається і дивиться тричі в тиждень, якщо я не помиляюся, він бере проби води, чи вода, всі там мікроелементи в нормі, чи немає ніякої загрози для рибок. Нагадаю, що 8 червня у Єгипті акула з'їла росіянина на очах у натовпу. У Хургаді за 30 метрів від берега риба-хижачка атакувала двох російських туристів – чоловіка та жінку. Жінка змогла врятуватись, а чоловік не вижив. Після цього українські соцмережі вибухнули реакцією. Люди почали порівнювати акулу з начальником української розвідки Кирилом Будановим. Начебто вони обоє вправно борються з ворогом, допомагають Україні. Користувачі соцмереж навіть спробували здогадатися, чому ж хижачка обрала для вечері саме росіянина. Він щось кричав: «Крим наш», я підплила і просто з'їла його. Але знаєте, такого хіна ще не куштували ніколи в житті. Каріна Нечитайло, Вадим Шосмецький, телеканал НТА.